Багатьох мешканців Золочева цікавить питання проведення ремонтних робіт на різних вулицях міста. Щоб дізнатися про це, інформаційний портал «Золочів.нет» звернувся до міського голови Золочева Ігора Гриньківа. Саме на фрагменті Б, де вулиця Шишкевича, через те, що тут є найбільш складна ситуація, тому що у нас тут був проламаний самотічний колектор, і відповідно вже були випадки, коли ґрунт йшов, десь пропадав, де машини проламувалися. Тобто ми розуміємо, що тут була аварія, і тут треба було ліквідовувати аварію. Значить, зробили частину вулиці Шишкевича, зробили добре, за винятком сходів, тому що сходи зараз ще доробляємо, і розуміємо, що ми маємо дуже гарне вуличне освітлення, маємо гарний дорожній одяг, але потрібно ще подбати за фасади. А питання фасадів – це питання дахів в першу чергу, а питання дахів – це є чималі кошти, через те десь воно трошечки затримується. Але знову ж таки, щоб підійти фахово до цього питання, ми створили комісію по підготовці паспортів фасадів. Так? Щоб десь ті фасади виглядали естетично, щоб вони під час роботи, під час будівельних робіт по фасаду не була знищена та архітектура, яка на сьогоднішній день є, та місцями є цікава мозаїка, ось карнизи гарні. От навіть на будівлі міської ради я бачу, коли ставили вікна, ті, котрі є, я бачу, місцями понищили дуже багато оздоблення вікон, карнизи і все решту. І це неприпустимо зараз під час будівельних робіт, тому що центр він має гарну архітектуру, його треба зберегти, а то, що знищено, треба відновити. Отже, зараз, от сьогодні вже приступили до роботи будівельники, ще було 65-те, наші фахівці, котрі дуже добре роблять роботу. Ми сьогодні вже були на Репіна і на Банківській. Є необхідність робити санацію труб каналізаційного колектора на Банківській. Треба закладати мозаїкою ці вулиці. Ми вже були у Рівному з фахівцями, це був представник технічного нагляду Богдан Тимків і головний інженер Микола Савчук. Він ще був 65-го. Я особисто у супроводі нашого земляка Степана Коропецького ми об'їздили частину виробництва базальтового, де роблять бруківку, знайшли хорошу якісну бруківку і сьогодні власних перших 50 тонн привезли вже до Золочева. Ось і поки буде йти мощення вулиць, поки буде йти Банківська, поки буде йти Репіна і залишок вулиці Сковородили, тут частинка ще та, тому що перед церквою ми ще ніби як не завершили цей фрагмент. Сьогодні інженер СБУ привіз нам пропозицію по опорах. Можливо, ми перед входом до церкви поставимо таких дві дещо інших опори. Вони більш такі художні, більш естетичні, гарніше виглядають. Хоча наші опори є прекрасні і дуже добре вдало підібраний варіант того вуличного освітлення, тому що як тільки лямпа накалюється, це створюється така якась дуже гарна атмосфера в місті, в центрі міста. Ось. І я думаю, що ми отут завершимо зараз отих декілька фрагментів, і тоді вже мусимо приступати до безпосередньо вулиці Сковороди. Це вже такий більший об'єм, але там також треба міняти каналізаційний колектор. Знову будуть незручності для мешканців. Буду просити у них вибачення за те, але не можна зробити сьогодні будівельних робіт, попередньо не розкопавши такі речі, як заміна колектора, не розкопавши самої дороги. І будемо, звісно, маємо в планах повністю міняти всі врізки. Тобто поміняємо каналізацію, поміняємо воду. Знову ж таки, всі врізки каналізації з будинків також будемо повністю міняти. На Сковороди у нас є будинок, от ОСББ «Перспектива», це Сковороди третій будинок. Я знаю, як ми там власними силами міняли врізку до будинку, врізку води. І бачив, як вони розкопували, в якому страшному стані є оці труби. Так? І воно також потребує комплексного вирішення, тому що якщо ми це вирішимо, вирішимо до кожного будинку врізки води, каналізації, все це будемо міняти і електрику, будемо ставити такі ж самі опори гарні, які є у центрі, додасть нам тільки. На вулиці Сковороди на цьому фрагменті є дві наших пам'ятки таких значних. Так? Це костел Успіння Пресвятої Діви Марії і церква Воскресіння Господнього. То якраз ми завершили впорядкування території прилеглої як до церкви, так до костелу. І ми би тоді вже вплотну підійшли до нашої Полищі Вічової, де є пам'ятник Маркіяну. Я думаю, ще по самій Полищі, мабуть,
потрібно буде вносити зміни до проєкту. Бачу, мешканці звертаються, там колись був фонтан. Нашим проєктом фонтану не передбачено, бо був танк, ми його демонтували. Ось, а фонтан був гарний, там зараз є клумба. Можливо, є логіка там ще також передбачити фонтан. Але це питання ми вже десь будемо розглядати на засіданні виконавчого комітету. Окремо хочу сказати про фінансування, про кошти, тому що є доволі складна ситуація із фінансуванням на сьогоднішній день. Тому що те, що можна зробити з допомогою громади, ми намагаємося робити, там десь підсадити кущі, якісь квіти, гарні, щось таке. А от на заміну таких потужних комунікацій, як колектора, треба кошти. На сьогоднішній день ми маємо розпорядження уряду про повернення нам кредиторської заборгованості з державного бюджету по роботах 2011 року, бо те ж саме ШРБУ 65 має власне близько 2 мільйонів боргу по центральній частині міста. Ось то є вже таке розпорядження. Ми зараз працюємо над тим, щоб підготувати всі необхідні документи, подати їх в казначейство на повернення коштів, бо кошти повертає нам, а ми повертаємо ШРБУ 65-му. Ну, бо це зв'язано з придбанням матеріалів, з виплатою заробітної плати працівникам та іншого. Маємо також невеликі бюджетні кошти у нашому бюджеті, закладені на центр міста, і маємо також кошти уряду, це 3 мільйони гривень цьогоріч, також є передбачено урядом для нас, тому що я звертався по цьому питанню і до голови обласної державної адміністрації. У цьому питанні нам допомагав, продовжує допомагати Петро Писарчук. Десь я звертався і до голови бюджетного комітету України. Ну і є розуміння, розуміють, що святкування ювілею Маркіяна Шашкевича не відбулося. Власне, після цієї дати ми поспівали, гарно потанцювали і забули про це. Так, є речі більш серйозні і речі тривалі в часі, але ну повірте, що мабуть такі значні об'єми робіт неможливо зробити миттєво. Та прийшов, махнув рукою, вже все зроблено. Так, ми тішимося з того, що ми працюємо, продовжуємо співпрацю з «Укрдизайн Груп», це є така потужна проєктна організація, яка робить фахові проєкти, хороші проєкти, і ми з ними підтримуємо постійний зв'язок. Є такий у Львові Микола Шевчик, який є хорошим спеціалістом по проєктуванню комунікацій, ось, і ми також, він є на субпідряді, він також проєктує нам каналізацію, оці всі такі основні комунікації. Ну і відповідно будівельники. Будівельники – наша гордість, українське підприємство, яке зареєстровано, на жаль, не у Золочеві, а у Львові, але наше, не турки, не ще якісь, та, а наші українці, котрі роблять це добре, це наші хлопці. І я бачу, як вони добросовісно відносяться до роботи, та як вони майстерно кладуть ту бруківку. І, ну і так собі сподіваюся, що вже ми як закладемо зараз вулицю Банківську і вулицю Репіна, тут завершимо оцей фрагмент біля церкви, воно покажеться, власне, та нова бруківка, яку ми завезли. Я би дуже хотів, щоб вона не дуже відрізнялася від старої мозаїки, хоч розумію, що такої іншої ми не знайдемо, бо та роками вже відшліфована. І є користь того, що ми спільно постаралися і її зберегли, так що ми не дали це розтягнути, тому що сьогодні є в Україні багато прикладів, як тільки ти пустиш ситуацію на самоті, відповідно, вже і з об'єкту нічого не залишається. Але тут є і контроль зі сторони міської ради, і контроль зі сторони громади. От був у нас випадок, коли у нас викрадали бруківку десь там біля опорного пункту, то мешканці дзвонять мені, прошу пана, щось робіть, бо там якісь негідники крадуть бруківку. І ми відразу вживали таких оперативних заходів реагування. Ну, з розумінням до вирішення цього питання відноситься і виконавчий комітет, який приймає ряд рішень таких корисних, і депутатський корпус міської ради. Ми, коли затверджували бюджет, ми його обговорювали на засіданні виконавчого комітету, ми виносили на сесію на затвердження, то всі розуміли, що плануючи кошти на проєкт капітальний ремонт площі Вічевої чи реконструкція, як тепер називається, ми даємо кошти на центральну частину, на те, щоб Золочу був більш привабливий, щоб він був комфортний нам для життя, щоб він був привабливий для туриста, який сюди приїжджає. Ну і про Золочі вже є добра слава про те, що тут робляться такі серйозні реформи. Я думаю, це тільки нам усім на користь, тільки місту додасть. Окремо хочу сказати про співпрацю з районною державною адміністрацією, коли ми плануємо кошти от зараз на капітальний чи поточний ремонт доріг, то адміністрація завжди відноситься з розумінням до проблем міста і намагається, ну, дуже активно співпрацювати з містом.
Ось ми от зараз затіяли ще ряд проєктів по співпраці з обласною радою, але про ті речі я буду говорити окремо, додатково, вже як ми десь будемо мати якісь такі більш предметні напрацювання, тому що зараз ми є на етапі виготовки документації, ми вже по деяких об'єктах розпочали роботу, але про це ми поговоримо додатково. У нас таке питання. Вулиця Сковорода, ви плануєте приблизно терміни, роботи закінчені? Є бачення завершити це до кінця цього року. Так? До того часу, поки не почнуться якісь там ті осінньо-зимові такі холоди, де вже будівельні роботи робити недоцільно. Десь трошки ми авансом зробили дороги зараз, тому що десь, може, там планували їх робити пізніше, але дорога руйнується і яма на дорозі, коли є, її треба ліквідовувати негайно. Так? І те, що ми зробили сьогодні, може робили десь, мали кошти одні, допустимо, по Бродівській ми мали там 78 тисяч гривень. Це є зовсім смішні гроші, як поремонтувати вулицю Бродівську, в якому вона стані була. Так? Ми десь зробили трохи більше цих робіт. Натомість вулицю Шевченка ще не зробили, так? Тому що от десь може зараз настануть якісь добрі погожі дні, і ми маємо там 88 тисяч. Це дуже мало. Як для вулиці Шевченка це надзвичайно мало. І треба думати, як перевиконати бюджет, як отримати в казну міську більше коштів для того, щоб в подальшому скоригувати ті речі і скерувати туди більше коштів. Мені би дуже хотілося, щоб ми вулицю Сковороди зробили, бодай до жовтня, так? Я би так хотів. Тобто, поки є нормальна погода, щоб зробити, щоб потім не входити в зиму, бо ми мали ситуацію перед церквою в Однополищі, коли ми вже бетон, куди ми формували клубу, заливали бетон, ми вже обсипали його тирсою і вже будівельники в мороз працювали. Не є робота в мороз. Я пригадую, як ми площу Вічеву колись в ті 90-ті роки робили в мороз і бачимо, що там сталося. Вона просто розповзлася плитка, це недобре. Так не треба переводити бюджетних коштів, тому що ці кошти нам дуже важко даються, та це кошти платників податків, ми не маємо права знехтувати тим і десь закопувати гроші в болото, або коли стихія, не треба того робити. Я вірю в те, що якщо буде фінансування, якщо казначейство не буде нам стримувати платежі, ми зможемо, я думаю, цей потуг підприємства є достатньо для того, щоб зробити роботу добре, зробити фахово і зробити її в срок. Маємо ще серпень, маємо вересень, маємо жовтень. Я думаю, Шербур 65 своєю роботою доказали, що вони це вміють робити оперативно. Тим паче, якщо є сьогодні розуміння з Тернопільщиною, з представниками тих кар'єрів, де ми беремо сьогодні камінь, плитку на хідники, бо хідники влаштовані фантастично. Камінь є такий, він є з однієї сторони м'який, з іншої сторони він дуже зручний для взуття. Йдеш, таке гарне щеплення є, і він не ковзає, бо бачу у Львові, допустимо, на площі перед міською радою провели часткове мощення граніту. Так? Граніт є недобрий для взуття, коли мокро або коли є гололід, то це страшно. Люди падають, я бачу, отримують травми. А тут фахівці порадили зробити мощення хідників, власне, з того Требовецького каменю. До речі, по старих історичних описах у нас по місті була чорна базальтова бруківка і червоні хідники з Требовецького каменю. Так що ми повністю йдемо в унісон, відновлюємо те, що було колись безнадійно втрачено. Тим паче окремі фрагменти, навіть на тому ж Сковороди, там дають нам оту стару Требовецьку плитку. Вона, правда, була, мені здається, дещо товща і більша, ніж зараз ми робимо, але вона простоїла вже понад 100 років більше, і вона є. Є, правда, випадки, є загрози такі, бо Требовецький камінь має натуру таку лущитися, він буває, йде розшарування, і, відповідно, плитка руйнується. Такі випадки були у Львові біля колишнього магазину «Художник», я бачив там, і на самій площі митні там було багато такого, що камінь зруйнувався, але мені здається, що просто, може, купили десь дешевший камінь, може, там якісь не давали гарантії на цей камінь. Тут же ми пройшли таку важку зиму зараз, та, і буквально там 2-3 плитки у всьому місті, я бачу, зруйновані, то це не є показник, поправиться. Інше питання, що цей камінь треба берегти. Треба, не дай Бог, щоб двірник не
скрипком не рубав його, тому що камінь є м'який. Якщо так невдумно підійти і пробувати рубати лід, то можна цей камінь порубати, поробити такі зазубрини, а потім там буде стояти водичка, буде мороз і може руйнувати повітку. Я думаю, що спільно будемо намагатися зберегти те, що ми вже зробили, ну і примножувати, тому що в залучу це тільки додасть. Все, дуже дякую вам. Вам дякую.